Дійсно, сьогодні стане відомо, чи зможе харківський металіст будувати своє майбутнє в Лізі Чемпіонів. Так, справді, металіст сьогодні буде боротися за своє право грати в Лізі Чемпіонів. Про це мова піде за кілька секунд. А розпочнемо з футболу. Звісно, футбол вітчизняний поступається місцем у футболу міжнародному. Напередодні в Луцькові був зіграний останній матч 6-го туру прем'єр-ліги. Волині Карпати розписали мир 1-1, і обидві команди дещо поліпшили своє становище в турнірній таблиці. Волинь 12-та, а Карпати 14-та. І сьогодні, як я вже казав, будуть зіграні перші матчі раунду плей-офф Ліги Чемпіонів. Харківський металіст мав грати проти німецького Шальки, але через дискваліфікацію ця гра, ймовірно, не відбудеться. Але попри це, металіст все ж має намір сьогодні полетіти до Кельна і там зустріти рішення апеляційного суду. Сьогодні судді мають винести остаточний вердикт у цій справі. Нагадаю, українців дискваліфікували з Єврокубків за нібито договірний матч проти Карпат. Харків'яни не полишають надії, що покарання призупинять, і вони таки дебютують в Лізі Чемпіонів. Втім, шансів небагато. В УЄФА вже заявили, що поява металістів і фанатів у Німеччині небажана і навіть небезпечна, оскільки Шальке буде грати з Паоком.